переможців нашого сьогодні конкурсу. Вітаю з найстаріше свято. Свято всіх жителів нашого Ставища. З ним народження Ставища, з ним селища, з ним молодості, з усім світнім днем рибака. І ми хочемо побажати всім керівникам і всім людям, які присутні тут, і всім меценатам цього ставка. Ми хочемо побажати вам. Нехай годуємо, які знаходяться в вашому підпорядкуванні, переповнюються шанувальниками найбільш доступного, найбільш масового і прекрасного виду відпочинку рибалки. І для вас у подарунок звучить пісня, ну вже від Солоху, і я подруга, і вона присутня, і ми для вас заспіємо пісню. Сейчас раскишь. Yes.
без любові вчилась. А мати сержанту намалювали вчити? Це ще радянська працювала. Стрічку. Що стрічку? Чому землю? Це зала присвячена для сучасності, а також періоду Чорнобильської трагедії. Це наші земляки, наші лікарі, які були тоді сьогодні Чорнобильської трагедії. Микола Миколаївич Мерник, відома операція «Вовка». Ми його також чули. Це коли він на вертольоті спознав реактор. І оце він мав реактор на вертольоті, навіть на... Ми були обережні, і як оці, коли були найстрашніші моменти, каже, що це вони прощались ніби назад. Оце коли 18-20 лютого, коли був розстріл Майдану, ну такі найкривавіші, найстрашніші через Крима і війна з Україною. І далі вона перемічується на схід нашої держави, спочатку на південь, це в Крим, а потім на схід. Рецептатор це передав наш земляк, це Олександр Котик, він ще там фізкультатор, де розписалися його побратими. Розкішні живе? Так, так, він зараз проживає розкішні, але зараз вчитель фізкультури. У 17-му році, у 2014 році, це в жовтні місяці 2014 року. Тут і вишиванки, і побут, ну це навіть зараз у хатах можна зустріти ті ж самі подушки, ті ж самі вишивки, які зберігалися ще, мабуть, з 19-го. Для нас, ну, мабуть, ви не чули навіть за такого, а для поляків це, ну, мабуть, якщо порівняти, то, не знаю, можливо, навіть з Тарасом Шевченком, що багато поляків, що в Столичинському музеї. Зараз у Столичинському історико-краєвидовищному музеї. І, власне, картина Леоніда Івановича Вікінця – це портрет Шевченка. Подивись, який в нього розмах крил величезний. Також він, крім того, що дуже швидко літає, дуже-дуже швидко бігає. Ну, на жаль, трагічно загинув. Як він на нас сюди потрапив, саме на Ставищенщину, це унікальний випадок, тому що такі у нас не водяться на території. І вони водяться фактично в Ласканіної є особини. І як він до нас потрапив, залишилося загадкою. Тому така окраса нашого залу дуже такий красивий. Серце моє, пожалій мене, та візьми.
вищий моє серце, дай мені своє. Марнуся, те не чує, серця не дає. Усе з іншими жартуєш, вкрадає. Крими за горами, там сонечко сяй. Там моя голубанька, жалю завмирай. Закрилася, дай од мене небом і землю. А я тут, а все застався, тухнем сирока. Сьогодні тут зібратися і святкувати під мирним небом Ставищі. Наша наступна композиція присвячується нашим українським героям, тим, хто захищає нашу незалежність і кожного нас з вами. Yeah.
за тим, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це діти доменьки, та моє серденько, та мовчазне.